Зачитаю вам повідомлення з одного з телеграм-каналів українських. Заступника міністра оборони Росії Тимура Іванова відправили до СІЗО на 2 місяці. Звинуватили в тому, що він взяв особливо великого хабаря. А далі пояснення для українців, які мають правильно сприймати цю інформацію. Насправді, для нас це дуже хороша новина, якщо в РФ саджають реальних корупціонерів. Для нас це хороша новина. Цікаво. Чому? Пояснення. Що більше корупціонерів в керівництві, армії там, тим більше в нас шансів перемогти її на полі бою. Вам перечитати повідомлення? Посадили корупціонера в СІЗО. Що означає, чим більше там корупціонерів? Але то інше. Це мені нагадує старий радянський анекдот, коли Горбачов і Рейган бігли спринт і переміг Рейган. Але радянські газети написали, що Горбачов зайняв почесне 2-е місце, а Рейган прибіг перед останнім. У нас корупціонерів не саджають навіть в СІЗО багатьох. Їх відправляють дипломатами за кордон. Або вони десь зникають з інформаційного поля і в цілому їх немає. Ми такого вже отак пережили. І бурківки, і яйця, і багато чого. І стадіони за багато мільйонів, там сотень мільйонів гривень. Так от, від того, що у нас не саджають і не конфіскують, а відправляють за кордон, або дають можливість виїхати, або ще й на посади призначають, страждає не тільки армія, бо не страшно красти, але ще й дух народу, який все більше розуміє, що його нахлобучують. І нічого тим нахлобучувачам немає. Викривлена логіка повідомлення. Краще взагалі нічого не писати, ніж робити отаке пояснення, на мою точку зору. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, там повна цитата і докладніше мій аналіз цієї ситуації. Знаєте, це вже схоже на просто газету «Правда» років так 50-х, 60-х. Українців тримають за кого? Знаєте, дали б просто повідомлення, да, посадили, все. Оце пояснення, і ще для пояснення ще пояснення, не працює. Українці ще не встигли стати повністю. Можливо, це попереду, але ще ні.